Дивіться, які барви осені. Хоч щось мене сьогодні порадує. Одні хвилювання, розчарування, уроки. Я скажу, що я навіть не те, що розстроїлася, да? Впала в відчай. Я не розстроїлася. Я укріпилася в тому, в чому була впевнена. Інтуїція мене не підвела. І ті настанови, які я отримала в Охторовському, вони підтвердилися. І що хочу ще сказати? Певні висновки я маю, але не маю права їх вслух казати.